Хотів би подякувати пану Ігорю, який організовував разом з податковою регіональний рейтинг «Сумлінний платник податків», під час якого було зібрано 4190 гривень. Це значні кошти на сьогоднішній день. Крім цього, ми ще проводили з'їзд деревообробників Буковини. Знаєте, що якраз ліс, вивоз кругляка – актуальні питання для Буковини. З'їхались делегати з більшості регіонів України, це був з'їзд деревообробників України. І приємно, що крім підняття наболілих питань, ми ще поклали скриньки, і під час цього з'їзду було зібрано 9134 гривні. Зразу скажу, що ті гроші, які центр «Сумлінний платник податків» зібрав, 4190. Перед тим, пам'ятаєте, я звітував, що 695 гривень ми на святі коні мої коні зібрали. І ці гроші трішечки доклали, то було перших 5 тисяч, що ми перерахували і поінформували пана Будика, який, скажімо так, координує, очолює центр обміну полонених при Міністерстві оборони. 5 тисяч з цих 9134 ми також прийняли делегати з'їзду, що ми кинули на центр, щоб закупили все необхідне і передали нашим хлопцям туди. І ще 2 тисячі я попросив то в Чернівці житлобуту, Володимир Мороз погодився. Тож за останній тиждень нам вдалося 12 тисяч гривень кинути, і пан Будик на ці кошти закупив, що там необхідне, ну, з тої інформації коротенької, і для того, щоб передати нашим хлопцям, які знаходяться, на превеликий жаль, в полоні. Але принаймні є контакт, є інформація, постійно знаємо, ну, хто на черзі на те, щоб була можливість витягнути з полону. Я переконаний, що буковинці мають дуже інтенсивно до цього процесу долучитись, і дуже вірю в те, що хоча б кожен тиждень, хоча б в районі 10 тисяч гривень, нам вдавалось перераховувати, бо важко хлопцям, які в зоні АТО, які тримають оборону, але важко навіть уявити, як же хлопцям, які там знаходяться в полоні. Тому ці кошти їм потрібні, все необхідне буде ближчим часом і вже закуповується, і все необхідне буде так само закуповуватись і передаватись.